Вітаю в ефірі «Заман». Сьогодні 29 листопада, 1006 день анексії Криму. В студії Софія Бляєва. Сьогодні у випуску. У Колумбії розбився літак з футболістами. Ізраїльські християни проти заборони езану. Радіоактивний реактор у Чорнобилі закрили. Канада запровадила додаткові санкції проти 15 росіян. Зокрема, під них потрапили 6 депутатів Держдуми від Криму. Про це повідомляється на сайті Міністерства закордонних справ Канади. Раніше у вересні до федерального парламенту Канади внесли законопроект про засудження геноциду кримських татар і встановлення Дня пам'яті депортації 18 травня. Ці санкції є відповіддю на вибори посадових осіб, які проживають в Криму, в Державну Думу Росії, які пройшли 18 вересня. Канада не визнає законність і результати цих виборів, проведених на окупованому Кримському півострові, так як вона ніколи не визнає незаконну анексію Росією Криму та міста Севастополя. Канада ніколи не визнає анексію Криму. Росія вже пригрозила запроваджувати санкції у відповідь. Посольство Росії в Канаді висловило розчарування через розширення санкцій і пообіцяло реагувати на них на основі взаємності. Це, без сумніву, негативно вплине на весь комплекс російсько-канадських відносин, які останнім часом тільки почали налагоджуватися. Російська сторона врахує цей недружній крок. «75 людей загинуло, 6 вижили внаслідок авіакатастрофи у Колумбії. Літак упав напередодні неподалік міста Медельїна. Причина авіакатастрофи у повітрі закінчилося пальне. Серед пасажирів були футболісти бразильського клубу, тренери та журналісти. Влада Бразилії оголосила 3-денну жалобу за жертвами катастрофи». Християни Єрусалиму прочитали езан з дахів своїх будинків і церков на знак протесту проти заборони мусульманського заклику до молитви. Ізраїльський парламент 13 листопада узгодив заборону заклику до п'ятикратного намазу. Це спричинило масові обурення по всьому світу, не тільки серед мусульман. Закон, який забороняє використання гучномовців на мінаретах, тимчасово заморозили. Тепер Кабмін планує проведення повторного голосування. Кримського журналіста нагородили премією імені Павла Шеремета. Приїхати на вручення до Брюсселя Микола Семена не зміг через заборону виїжджати з окупованого Криму. Замість Семени на вручення приїхав головний редактор видання «Крим Реалії» Володимир Притула. Ця премія названа на честь загиблого цьогоріч у липні журналіста Павла Шеремета на знак шани за його внесок в справу просування питань прав людини і свободи слова. Микола Семена – метр кримської журналістики. Він автор «Крим Реалії» «Радіо Свобода». Більше півтора року він писав для нас. І зараз за один із текстів спецслужби Росії порушили кримінальну справу проти нього, звинувачуючи в порушеннях, закликах до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Важливо це з огляду на те, що всі 6 країн Східного партнерства визнали, що саме в Криму на сьогоднішній день є найбільша кількість порушень прав людини, і що саме журналісти з Криму потребують найбільшої опіки, найбільшої уваги для того, щоб вони могли здійснювати свою професійну діяльність. Російський патріот обіцяє вбити ялтинського блогера і його 3-річного маленького сина. Кримський блогер Сергій Псарьов розповідає, що користувач інтернету під ніком Алекс Лебедєв погрожував йому за публікацію в мережі про скандальне будівництво по вулиці Червоних партизан. Будівництво висотки на схилі обурило ялтинців. Вони нарікають, що нестійкий хмарочос може впасти на їхні будинки. Далі він пише мені. Ім'я, місце жительства і твої взгляди понятні. Осталось умножити тебе на нуль. Якщо успієш, вали, даю фору. Це він пише вже мені, цей Алекс Лебедєв. Ти, далі пише опять мені. Ти мертвець, гніда хохляцька.
это ублюдочное малолетнее, еще живое, вопрос. Кранты ему, могилка 2 на 1,5, его судьба. То есть, понятно? Вот это пишет русский патріот. Нічні вовки відкрили дитячий парк в окупованому Севастополі. Улюблені байкери Путіна влаштували для дітей шоу. А у соцмережах свято охрестили шабашем хірурга. Байкерський клуб «Нічні вовки» обіцяють навчити севастопольських дітей любити батьківщину. Серед рокота моторів, вспишок фаєрів, виникали образи русських імперій. І в этот кратер із небес изливались огненные реки. Грозно и неуклонно звучит над миром музыка великих русских империй, словно вой ночного волка. Я надеюсь, что в ближайшие несколько лет мы получим филиал парка «Патриот», который сможет в любом виде на любые вопросы ответить интересующимся детям, всем участникам, что такое защищать родину, что такое любить родину. Через Керч знову проїхала колона військової техніки. Сайт Керч.ФМ оприлюднив відео, як по вулиці Блюхера рухалися близько 30 одиниць військової техніки. Серед них і важке озброєння. Колону супроводжували співробітники ДАІ. Євген Панов, якого російські силовики звинувачують в підготовці диверсії, написав першого листа брату з московського СІЗО. Мешканець Енергодара Запорізької області був затриманий ФСБ в ніч на 7 серпня цьогоріч, нібито під час прориву диверсійної групи на територію Криму. Потім на російських каналах з'явилося відео, де Панов зізнається в усьому, у чому його звинувачують. Українська влада відкидає причетність співпраці Панова із українською розвідкою. Правозахисники стверджують, що свідчення Євгена були отримані після тортур. Женя, перш за все, там передає всім привіт, каже, що всіх любить, знає про допомогу, дуже всім завдячує за цю допомогу, отримує листи, які пишуть. Пише, що він вибачається за те, що він став жертвою такої великої гри, що через це там його рідні зараз страждають, і йому там через це дуже погано зараз на душі. Через 30 років після катастрофи на ЧАЕС небезпечний реактор все ж закрили. На Чорнобильській АЕС офіційно відкрили новий захисний щит. Основна функція цього саркофагу полягає в обмеженні розповсюдження радіоактивних речовин. Петро Порошенко розраховує, що споруда експлуатуватиметься впродовж мінімум 100 років. Це є найбільша в світі рухома конструкція, яка коли-небудь будувалася людством. Коаліція на підтримку України з 28 країн зібрала більше 1 мільярда 417 мільйонів для того, щоб її побудувати разом з Україною. У одній з найспекотніших країн світу вдарили морози. Мова йде про Саудівську Аравію, де випав сніг і вкрив пісок у пустелі. В окремих районах королівства температура опустилася нижче нуля. У найближчі дні опади очікуються по всій країні. Машрикі арвасті ілакоми баріші мотоваки. Від сьогодні похолодає в Криму. За інформацією синоптиків, з 29 листопада на півострові очікується погіршення погодних умов. Зокрема, прогнозуються сильні дощі з переходом у сніг, місцями випадуть щільні опади, ожеледиця. Аж до 1 грудня очікується різке зниження температури повітря вночі та вдень до 9 градусів нижче нуля. Наразі це все. Вже згодом не пропустіть за Мандельдаром Курцеїтовим. Бережіть себе.